Україна потребує реформ. Як саме і коли вирішували у місті Яремче спільно із головою Верховної Ради Володимиром Литвином, міністром юстиції Олександром Лавриновичем та головами обласних рад? Говорили, балакали, а от до спільного знаменника таки не дійшли. Як планують удосконалити роботу органів місцевого самоврядування і чи зможуть провести адміністративно-територіальну реформу, дізнавалися наші кореспонденти. Сьогодні Україна живе вчорашнім днем, а тому робота органів місцевого самоврядування в Україні неефективна. Вони не мають достатніх повноважень, залежать від виконавчої гілки влади. Під час проведення засідання консультативної ради дійшли висновку: найперше треба змінити радянську модель адміністративно-територіального устрою в Україні. Адміністративно-територіальний устрій не є сприятливим для розвитку України як держави. Формування адміністративно-територіального устрою, яке відбувалося в попередній країні, базувалося на принципах далеких і від економічної доцільності, і від можливості самостійного розвитку того чи іншого регіону. Володимир Литвин з міністерськими думками погоджується і додає, потреба в адмінреформуванні є, а от підґрунтя немає. Підґрунтя буде тоді, коли буде чітке бачення, яке би базувалося на запитах і потребах людей. Оскільки в усіх регіонах України мислять по-різному, то й адмінреформу єдину для держави проводити не можна, пояснює голова Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування Олександр Омельченко. Натомість пропонує експериментувати на прикладі трьох різних областей. Якби був указ президента і було визначено три області, і спрацювати на трьох областях варіанти, нехай даже різні. Якщо різні концепції, то можуть бути різні варіанти. Ідею спікер підтримує, але де взяти гроші на це – не знає. Відтак спирається на європейську практику, адже країни пострадянського простору, на відміну від України, вже кільканадцять років живуть за правилами нового місцевого адміністрування. Рух у бік Європи ми повинні організацію влади вибудовувати на хартії про місцеве самоврядування. Про рух в Європу представники виконавчої влади та місцевого самоврядування дискутували більше двох годин. Та от про самі реформи нічого не вирішили. За словами Володимира Литвина, ці дискусії ще триватимуть щонайменше до кінця року. Потім питання розглядатиме уряд.